глядачам телеканалу «Рає» в ефірі новини. Настав час дізнатися про події першого дня трудового тижня. У студії Надія Пилип. Сьогодні у випуску. Смертельні вихідні. На Прикарпатті в ДТП загинуло кілька людей. Роковини пам'яті. 75 років тому в Станіславі нацисти розстріляли 27 українців. Віск і праска. В Івано-Франківську презентували картини, виготовлені воском. Цими днями на Прикарпатті трапилося одразу кілька автокатастроф із летальними наслідками. Так, у Городенківському районі легковик ВАЗ-2109 врізався у бетонну огорожу, внаслідок чого загинули двоє людей. А на Тисменичині зіткнулися три автомобілі. Внаслідок ДТП загинула одна людина. Також рятувальникам вдалося визволити з однієї з автівок малолітню дитину. Подробиці далі у сюжеті. ДТП у селі Глушків Городенківського району забрали життя двох молодих хлопців. Цими вихідними вночі 22-річний водій автомобіля ВАЗ-2109 не впорався з керуванням і на швидкості врізався у бетонний стовп та два дерева. Від отриманих травм 23-річний пасажир помер на місці. Водія ще встигли доправити до центральної районної лікарні. Однак врятувати його життя медики не змогли. Ще один пасажир автомобіля, 27-річний чоловік, тілесних ушкоджень не отримав. Слід відмітити те, що в соцмережах чи в мережі інтернет поширюється на даний момент чутка про те, що якоби водія автомобіля ВАЗ-2109 в Городенківському районі наздоганяли працівники поліції. Проте матеріалами досудового розслідування дана інформація не підтверджується. Того ж дня у Коломиї під колесами легковика марки ВАЗ-2105 загинув пішохід. Водій автомобіля ВАЗ-2105 на неосвітленій ділянці дороги в темну пору доби вчинив наїзд на місцевого жителя 1963 року народження. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди пішохід загинув на місці події. У Тисминиці на Тернопільській трасі зіткнулися два легкових автомобіля та автобус. Внаслідок ДТП одна людина загинула. Працівникам ДСНС вдалося врятувати малолітню дитину. По прибуттю пожежно-рятувального підрозділу міста Тисминиці надано допомогу по виявленні дитини, яка знаходилася в автомобілі ДЕО. За допомогою карет швидкої допомоги дану потерпілу госпіталізовано до лікувального закладу. За допомогою підрозділу аварійно-рятувальної частини здійснено деблокування загиблого з автомобіля ДЕО «Ланос». За фактами вказаних ДТП поліція відкрила кримінальне провадження. Правоохоронці закликають усіх учасників дорожнього руху бути уважнішими та обережнішими, особливо у зимовий період. Роман Стельмар, Сергій Русиняк, телерадіокомпанія «РАІ». Раніше вони іноді переходили вулицю там, де йшли батьки, а тепер тягнуть батьків за руку, коли ті намагаються порушити правила. Так учні шкіл міста змінюють своє ставлення до поведінки на дорозі після занять із патрульними поліцейськими. Коли роз'яснюють школярам, чого не варто робити, аби не позбутися здоров'я та й зрештою життя. Цього разу говорили про перехід вулиці та їзду на велосипеді. Третя гімназія, четвертий клас. Сьогодні у них відкритий урок про правила дорожнього руху. Спершу подивитися вліво, потім вправо і для контролю ще раз вліво. Саме так треба переходити вулицю. Дивимось ліворуч, праворуч і ще раз ліворуч. Тому ви завжди пам'ятаєте про ці три пальчика, так? І навіть якщо світлофор світиться зеленим, не зайве переконатися, що дорога вільна, а машини не рухаються. Краще нехай водій-порушник проїде, каже дітям поліцейський Богдан. Його оштрафують, а ви будете у безпеці. Але спершу перевірите, де ліва, а де права. Якими бувають переходи, хто їх регулює, на яке світло йти, на яке стояти, все це, кажуть діти, тепер робитимуть правильно. Я скажу батькам, щоб переходили на зебрі або на світлофорі. Бувало, я переходила не по дорозі, але тільки з батьками. Не по дорозі, тобто не там, де можна, так? Ну, ніби там, де нема зебрі чи світлофори. Я дізналась багато нової інформації. Я тепер знаю, як правильно переходити дорогу, як що треба мати на велосипеді. У гімназії вчити дітей правил дорожнього руху та ще й на практиці почали з вересня. Щомісяця з учнями різних класів шкільні копи влаштовують ось такі заняття в рамках проекту «Безпека на дорозі». Педагоги кажуть, це важливо і результати вже дає. Можемо спостерігати справді зранку, коли дитина робить зауваження: «Мамо, машина їде, ми не подивилися праворуч, ліворуч». Навколо школи дуже багато є доріг.
доріг, небезпека на дорозі, і це важливо. Не завжди батьки дома це розказують. Таміла Кульпа, шкільний поліцейський школи гімназії, показує дітям дорожні знаки і розповідає про те, де можна їздити велосипедом, з якого віку і як одягатися, аби було безпечно. Точніше, наштовхує дітей на правильні відповіді питаннями. Правила дорожнього руху не єдина тема, з якою до учнів приходять шкільні поліцейські. Вони говорять з ними про різне, а головне – актуальне. Ми працюємо з навчальними закладами у рамках програми «Школа і поліція». Тобто за кожним навчальним закладом Івано-Франківська закріплений свій шкільний офіцер поліції, який проводить заняття не тільки на тему правил дорожнього руху, дотримання безпеки дорожнього руху, а в загальному і права дитини, і причини правопорушень, і різні теми щодо насильства сім'ї. Після заняття закріпити грою, аби не плуталися на дорозі, заплутати на уроці. Жовтий. На завершення всім подарунки – яскраві книжечки з правилами поведінки на дорозі і брелки, які помітні у темну пору доби. Ну і, звісно ж, фото на згадку про урок безпеки. Що ви сьогодні навчилися? Правила дорожнього руху. А ви раніше не знали цих правил? Ну, знали. Так, собі. Хтось знав, хтось не знав. Так. Володимир Гарматюк, Едуард Сагітов, новини телерадіокомпанії «РАІ». 14 листопада 1943 року гестапівці увірвалися до Івано-Франківського міського театру та просто посеред вистави «Шаріка» арештували 27 осіб. Три дні їх допитували, 17 листопада розстріляли усіх. Події тих років відтворили в Івано-Франківській обласній філармонії імені Іри Маланюк, де колись і розташовувався міський театр. Усім залишатись на своїх місцях – це наказ. Sonst kriegt man eine Kugel in den Kopf. Інакше ви отримуєте кулю в голову. Саме так все і відбувалося тоді, 75 років тому. Зал міського театру вщент переповнений глядачами, які вирішили у той недільний день подивитись оперету «Шаріка». Посеред дійства до залу вриваються гестапівці та арештовують 27 глядачів. Через три дні усіх їх ведуть на розстріл. Омелян Левицький добре запам'ятав день розстрілу, хоч тоді йому було всього 9 років. Стовпи, до яких прив'язували арештованих, досі в чоловіка перед очима. Напроти кожного стовба стояв солдат німецький. І тих людей підводили до стовба, і руки два за руки вели, і руки назад закладали їм, і там ззаду за стовбом зв'язували руку за стовбом. Ну і там пройшов якийсь момент, вони позав'язували всіх, і команду дав офіцер, хоч на німецькій мові крикнув. Ну і залп, і вони попадали. До в'язниці потрапили не лише глядачі вистави. У той день, за історичними джерелами, всього було заарештовано 140 людей. Іванна Лінінська тоді втратила свого батька. Їй був всього один рік, тож подій 17 листопада не пам'ятає. Але спілкувалися з очевидцями, які розповіли жінці про те, через що саме загинув її батько, та як з ним обходились у в'язниці під час допитів. Забрали його з дому 11 листопада 17-го тут на площі розстріляли його. Він був, звичайно, боровся за Україну, він був, допомагав унівцям і всім. І так німці забрали його, бо сказали, що на двірні розстріляли якогось там німця, і 10 чоловік забрали із хати, і всіх їх сюди забрали в тюрму. І тут тата мого дуже мучили в тюрмі. На початку 40-х років минулого століття якраз почало формуватися українське націоналістичне підпілля, яке не мирилося з нацистською владою. Тому, щоб не допускати розповсюдження антинацистських настроїв у суспільстві, гестапівці арештовували оунівців, залякували людей демонстративними розстрілами. Розстріли фактично, особливо от уже в осені 43-го року, відбувалися в дуже багатьох селах і містечках Галичини, Прикарпаття. Але ця подія була дуже показна, тому що спеціально було звезено, скликано, скажімо, велику кількість місцевих жителів. Це був такий дуже показний прилюдний розстріл для того, щоб якомога більше залякати місцеве населення, не чинити жодного опору німецьким окупантам. Щоб зберегти пам'ять про події 17 листопада 1943 року, в Івано-Франківську видали книгу «Осінь».
осяяні вічністю, у якій зібрано спогади очевидців розстрілів українських патріотів. Андрій Соломка, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї». Якісні послуги з постачання тепла та гарячої води цьогоріч отримують мешканці Бурштина. В цьому запевняють на Бурштинській ТЕС. Там до нового опалювального сезону готувалися ретельно. Закупили нове обладнання, провели повну ревізію цеху підготовки води. Також на ТЕС врахували минулорічні проблеми з якістю води, тому спільно із комунальним підприємством «Житловик» прочистили усі мережі. Детальніше про це в сюжеті наших журналістів. Бурштинський ТЕС розповіли про деталі підготовки до опалювального сезону. Так, там врахували минулорічні скарги мешканців на брудну воду, тож цього року вирішили взяти відповідальність за якість транспортування гарячої води частково на себе. Також на ТЕС було замінено цілу низку обладнання. Спільно з житловиком зробили, прочистили, продренували всі наші мережі, що дало нам десь таку впевненість і змогу вже не мати такої зовсім брудної води. Було замінено там цілий ряд обладнання, засувки електричні з електричним регулюванням, вперше поставлені, вже не треба руками крутити, а вони з пульта керуються по тепломережі, насоси мережеві. Проведена повна ревізія в цеху підготовки води. До питань якості води на Бурштинський ТЕС підходять скрупульозно. Перш ніж потрапити у домівки бурштинців, вода проходить кілька етапів підготовки. Спершу вона надходить до хімічного цеху, де проходить механічну очистку і позбувається зайвих домішок. Кожну ремонтну компанію ми стараємося по максимуму підготувати нашу установку для подальшої експлуатації. Цього року було проведено дуже багато робіт. Ремонтна компанія була виконана всі 100%. Сподіваємося, що в нас тепер не буде ніяких проблем, що ми пройшли зимовий період. Після хімічного очищення вода потрапляє у котлотурбінний цех, де вона нагрівається до робочої температури. Бойлерними установками, основними і піковими, підігрівається в залежності від температури навколишнього середовища. Ми підігріваємо воду. Цього року під час капітального ремонту тепломережі у нас було замінено два насоси підпитки тепломережі, встановлені нові повністю. Замінено також арматуру, яка в нас була старого зразка з ручними приводами, на електрифіковану. У відділі реалізації теплової енергії Бурштинської ТЕС наголошують, дуже важливо забезпечити надання клієнтам якісних послуг. На сьогоднішній день тариф на виробництво становить 309,8 гігакалорій, що є незмінним уже 3 роки. Зміна вартості тепла і гарячої води була здійснена депутатським корпусом для підтримки життєдіяльності комунального підприємства «Житловик». Важливо зазначити, що у зв'язку з погодними умовами у Бурштинській ТЕС застосували коефіцієнт відхилення фактичної температури від встановленої у тарифі. Тож плата за опалення для населення зменшилася на 40% у жовтні. Нарахування оплати за послугу із застосуванням вказаного коефіцієнта буде коливатися в залежності від погодних умов. Бурштинський ТЕС запевняють, виконуватимуть свої обов'язки перед бурштинцями справно та вчасно. Івано-Франківська «Говерла» здобула 2 перемоги в рамках 6-го туру чемпіонату України з баскетболу у вищій лізі. На домашньому паркеті підопічні Павла Піскарьова без особливих проблем переграли дублюючий склад чинного чемпіона України – баскетбольний клуб «Черкаські мавпи». Таким чином «Говерла» піднялася на 3-ю сходинку в турнірній таблиці. Більше про баскетбольні перипетії в наступному сюжеті. У першому матчі проти черкаських мавп «Говерла» виглядала явним фаворитом. Підсумкова перевага господарів склала плюс 23 очки. Рахунок на табло 80-53. Та друга гра розвивалася вже за іншим сценарієм. Черкащани на початку гри зуміли нав'язати боротьбу і навіть певний час передували в рахунку. Втім, досвідчені говерляни не тільки повернули собі лідерство, а й довели матч до другої поспіль розгромної перемоги. Підсумковий результат цього разу 79-65. В цьому турі тренер «Говерла» Павло Піскарьов дав можливість проявити себе усім гравцям. І вчора, і сьогодні всі отримали свій час, свій шанс. Хтось проявив себе краще, хтось десь не впорався з емоціями і провалив і вчорашню, і сьогоднішню гру. Так? В принципі, є моменти позитивні досить. Є, знову ж таки, в кожній грі можна знайти якийсь негатив, але ми шукаємо щось добре, рухаємося далі. Головне, що вони прогресують. Молодий захисник «Говерли» Сергій Аврахов став
другим за кількістю набраних очок. Каже, всі гравці старалися виконати настанови тренера. Виграли дві гри, ігри були досить цікаві, напружені. Ми всі старались, виконали всі задачі тренера та й виграли. Напевно, просто було бажання. І так як в мене сьогодні день народження, я буду старатися грати так само, так як і сьогодні всі ігри. Головний тренер черкаських мавп віддає належне Говерлі. Мовляв, команда хоч і молода, але сильна. Поразкою своїх підопічних він же не надто засмучений. Пояснює, переїзд видався важким, та й гравцям забракло досвіду. Сьогодні боролися. Вчора трішки важкувато було, далася в знаки дорога. Сьогодні боролися, налаштувалися. Непогано почали, але десь не вистачило. У нас хлопці молоді, не вистачило десь ігрового досвіду. Завдання нашої команди – це підготовка молоді в команду Суперліги. Тому ми намагаємося обкатувати цих людей, побільше награвати їх. У наступному турі, який відбудеться 8-9 листопада, ведмеді гостюватимуть у Тернополі. До того івано-франківські баскетболісти проведуть матч-відповідь в рамках розіграшу Кубка України. 21 листопада Говерла зіграє у Кам'янському проти спортивного клубу «Прометей». Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія РАІ. Прикарпатська художниця Ірина Грицяк презентувала в Івано-Франківську виставку своїх картин, написаних воском. Така техніка живопису має назву енкаустика. Виникла ще на початку тисячоліття. Сьогодні найчастіше художники енкаусти творять у стилі абстракціонізму. Ірина ж у своїх роботах намагається створювати реальні образи, передавати реальні кольори. На виставці було представлено більше 20 робіт, а для відвідувачів, які зацікавилися технікою і хотіли б спробувати самостійно створити подібні малюнки, художниця провела майстер-клас. На малюнку ви вже собі дивитеся і тримаєте праску в вертикальному положенні. Так взяли, можна і так попрокнути. Бачите? Саме так Ірина Грицяк вже 9 років і створює свої картини. Художниця каже, працювати з воском та праскою не складно, а сама робота не лише приносить задоволення, але й заспокоює. Я отримую дуже велике задоволення. В даній техніці можуть працювати навіть люди, які зовсім не вміють малювати. Це така арт-терапія, такий антистрес. От, наприклад, є ця робота, вона тут в стилі фентезі, скажімо так. І це може зробити кожна людина. Абстрактні картини безпаровою праскою та восковими олівцями може спробувати намалювати кожен. Адже для цього не потрібно докладати особливих зусиль. Просто нанести віск на нагріту поверхню праски і перенести на папір чи полотно. Наскільки мені відомо, техніка не є складною, нею навіть можуть працювати у ній діти, тому що просто єдине, що абстракції взагалі легко. А от відтворити на полотні таким способом конкретні образи вже складніше, адже тут потрібно точно розуміти, які кольори змішувати, якими гранями праски працювати, щоб отримати бажаний ефект. Я застосувала основних 3 прийоми: розглажування, відтискання і заподіяні всі грані праски. Носик, бічні грані. Фарби безпосередньо я змішую, в моєму випадку є пастелі, воскові олівці і віск з пігментами. Змішую на поверхні праски і наношу на основи. І утворюються такі в мене картини. Євген Хованський взяв участь у майстер-класі створення картин технікою енкаустики. Чоловік зобразив український прапор, на тлі якого написав слово «мир». Я намагався донести, що нам необхідно. І в нашій країні, і взагалі всім необхідно – це мир. Але як учасник АТО, і вважаю, що в першу чергу і учасники АТО, і люди, які зараз перебувають і захищають рідну землю, вони зрозуміють, що мир – це головне. Техніку енкаустики як різновид арт-терапії можна застосовувати і для реабілітації учасників АТО, впевнена художниця. Андрій Соломка, Денис Довган, телерадіокомпанія РАІ. Зробити сірі стіни кольоровими та спонукати франківців до активного дозвілля. Черговий мурал закликає жителів Івано-Франківська більше часу проводити на свіжому повітрі, на Вовчинецьких горах чи на річці. Вже 17-й малюнок з'явився на стіні будинку, цього разу на вулиці Симоненка. 25 років жителька мікрорайону з вікна бачила тільки сіру стіну. Тепер милується яскравою картиною, на якій зображена щаслива сім'я. Каже, спостерігала за створенням муралу від початку. Приносила художнику чай та каву, щоб той зігрівся. Це картина життя нас в дворі. Замість тих всяких глупств, що тут писала, що треба казати,
така прекрасна, така життєва картина. Митець Юрій Пічук вже не вперше розписує стіни будинків у місті. До того малював гуцулку з куркою, гуцулку з ноутбуком, бджолу, мурали із зображенням Івана Франка, квітки цісик та Ірини Сенек. Новий мурал сучасний, без звичної для художника етнічної тематики і пропонує батькам разом зі своїми дітьми вивчати новітні технології. Може виглядати, якщо так з першого разу глянути, можна здатися, що це якийсь дитячий малюнок, але я б швидше сказав, що він більше орієнтований на дорослих, тому що мені здається, що важливо, щоб саме дорослі люди старалися якось розвивати своїх дітей, більше з ними проводили часу, щоб не залишати їх часто десь там на ігрових кімнатах чи десь там подовше, щоб вони знаходилися там в дитячих садках, а старатись багато часу саме їм присвячувати, навчати їх чогось нового, розвиватися і самим разом з ними. І саме для цього є даний розпис. Двір, у якому з'явився новий мурал, для Оксани Савчук є особливим та рідним. Тут виросла. І цю сіру стіну завжди мріяла зробити яскравою. Цьогорічна тематика настінних розписів – активне дозвілля та родинні цінності. Тому на малюнку – сім'я, що проводить час на Вовчинецьких горах. Ми хотіли донести власне всім батькам про те, щоб все ж таки старатися максимальну кількість своїх вихідних або дозвілля проводити з дітьми на природі, оскільки це буквально півгодини, і ви вже можете прогулятися чи по Вовчинецьких горах, чи по березі річки. Мурал прикрасив стіну трансформаторної підстанції, а наступного року у дворі на Симоненка планується ремонт. Черговий розпис з'явиться у мікрорайоні Опришівці. Юлія Торконяк, Едуард Сагітов, телерадіокомпанія «Рай». Стежити за перебігом подій ви можете на нашому сайті. Після короткої рекламної паузи інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей України. Дякую, що залишаєтесь з нами. Наш інформаційний день триває. І далі до вашої уваги новини України. Колона з автомобілів та кілька сот активістів зібралися на Європейській площі. З плакатами та прапорами рушають до будинку міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, аби запитати, хто замовив Катю Гандзюк та хто вбив Павла Шеремета. Та ситуація, яку ми зараз маємо з нападами на активістів, з вбивствами громадських активістів, вона стала можлива виключно через той факт, що реформа провалена, реформа правоохоронної системи провалена повністю. Як символ провальних реформ, саботаж розслідувань нападів на активістів та відсутність покарань правоохоронців. Під будинком Арсена Авакова активісти залишили сміттєвий бак. Через рік він уже опиниться на смітнику історії. Ми також принесли нові трафарети. І ми знову напишемо, і вони знову будуть замальовувати. Але ми будемо малювати далі, і ми будемо нагадувати і йому, і всім вам про те, що Аваков має піти. А це вже Херсон. Після смерті Гандзюк кількадесят активістів із фаєрами прийшли під будинок Ігоря Павловського. На паркані залишили напис «Вбивця». Адже саме Павловського друзі вбитої Катерини Гандзюк підозрюють в причетності до нападу. Для того, щоб його затримати, знадобилося 3 місяці активних протестів. Активісти кажуть, лише завдяки акціям під адміністрацією президента, під будинком міністра внутрішніх справ та під управліннями національної поліції справи рухаються з місця. Адже лише після цього Павловського заарештували. І столичний райсуд вже обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативи застави і висунули звинувачення за статтями про співучасть у вбивстві Катерини Гандзюк. Я не хочу жити в країні, де Кать Гандзюк по всіх регіонах країни просто вбивають. Я хочу, щоб ті люди, які взялися за країну після Майдану, створили такі умови, в яких ми зможемо почувати себе, якщо не
якщо не в безпеці, то принаймні в якихось адекватних умовах. Загалом у 2018 році зафіксовано 15 нападів на активістів та журналістів. Усього за останні 4 роки таких випадків було 52. Ні виконавці, ні тим більше замовники поки не понесли покарання. Реально оформити спеціальну перепустку виявилося не так уже і просто. До того ж, є зауваження щодо пристосованості парламенту для потреб мам з дітьми та людей з інвалідністю, що є нормою у цивілізованому світі. Наталія Ульянченко – співробітник управління документального забезпечення апарату Верховної Ради. Кількість відвідувачів визначається із фізичної і технічної можливості одночасного перебування осіб у відповідному секторі гостьової ложі. І на даний час складає 11 осіб. До Верховної Ради також можна потрапити на безкоштовну екскурсію. Їх проводять для школярів, студентів, держслужбовців та зарубіжних гостей. У парламенті запевняють, їх кількість за останні роки збільшилась. Голова Верховної Ради України Володимир Макарович. Втім, навіть потрапивши до парламенту, можуть виникнути ускладнення, адже всередині будівля зовсім не пристосована для людей з інвалідністю та відповідачів із маленькими дітьми. Жодних пандусів та пеленальних кімнат. Нардеп Вікторія Пташник нещодавно вдруге стала мамою. Ділиться власним досвідом, приходила на голосування за антикорупційний суд, коли дитині було менше місяця. У нас були такі нюанси, коли нам треба було поміняти підгузник, ми це все змінювали прямо в дитячому візочку, просили кабінет одного з працівників апарату Верховної Ради. Зовсім інша ситуація за кордоном. Наприклад, у парламентах Шотландії, Великобританії, Нової Зеландії та Австралії для людей із вадами зору завжди є черговий собака, якому дозволено знаходитися у сесійній залі у секторі для гостей. А відвідувачам з вадами слуху за попередньою домовленістю надають перекладача. У парламент США можна потрапити без будь-яких попередніх записів та навіть побачити кабінети конгресменів. Керівник програми «Рада USAID» Ігор Когут каже, будь-яка людина, яка потрапила до столиці, мала би підійти в спеціально відведене приміщення, подивитися, згадати, хто його депутат чи її представник в парламенті, яку фракцію цей представник чи ця представниця представляє. Але і це у Верховній Раді з'явиться не скоро. У першу чергу треба створити освітній центр, вважає Ігор Когут, де б для учнів та студентів проводили різні квести та інтерактивні заняття на знання Конституції України, законодавства та парламенту. Адже Верховна Рада – це не лише місце, де депутати засідають, іноді чубляться та домовляються про корупційні схеми. Це інституція, яка має працювати для людей і має оновлюватися і бути сучасною. Два місяці за ґратами без права внесення застави. Такий запобіжний захід суд обрав чоловіку, який у п'ятницю збив прикордонника на закарпатському пункті пропуску. Поліція затримала 34-річного підозрюваного напередодні, а прикордонник помер у лікарні, так і не приходячи до тями. Він добу провів у комі. Автівка з контрабандистами збила Вадима Березинського біля кордону з Румунією. Прикордонники саме оформляли протокол затримання чоловіка, який через річку незаконно переправляв цигарки. У цей момент на начальника прикордонного відділу наїхала автівка на румунських номерах. Березинський отримав важкі травми, його доставили до районної лікарні, а винуватець трагедії з місця події втік. Двоє людей постраждали через застосування сльозогінного газу у Києві. Це учасники маршу на підтримку трансгендерних людей. Акцію планували провести в центрі міста. Тоді, як на людей з плакатами напали, в поліції повідомили, що це були, цитую, прихильники так званих традиційних цінностей. Це сталося біля входу до метро «Університет». Поліцейські, аби не допустити конфліктів, розділили усіх учасників, а потім відтіснили активістів маршу на підтримку трансгендерів до входу у метро та наказали завершувати подію. У результаті нападу постраждав і канадський фотограф. Майкл Колборн саме знімав підготовку до маршу, коли його вдарили, розбили окуляри та бризнули газовим балончиком в обличчя. Він встиг сфотографувати нападників зі спини і вже передав фото копам.
Прибирати цю територію 37-річний Петро Веретільник приходив щодня упродовж 2 місяців. Встиг впорядкувати і дитячий майданчик поруч. У такий спосіб суд покарав чоловіка за те, що заборгував своїм дітям майже 60 тисяч гривень. Розлучений чоловік стверджує, не знав, що мав платити аліменти. А я не знав нічого, бо жінка казала, що ми з нею все домовилися, я гроші давав для дітей, на море давав, все повністю, і продукти провозив, все повністю. І мені прийшло громадянські роботи. За 2 місяці чоловік відробив 2000 гривень. Усі гроші йшли на рахунок колишньої дружини. Це перший випадок, який був направлений на нас, сільську раду. Лишні руки ніколи не мішають, скажімо так. Тому робота завжди є, і тільки щоб було бажання працювати. Ще 18 тисяч чоловік віддав з власної кишені, аби сплатити решту майже 40 тисяч. Мусив знайти додаткову роботу, щоб його знову не відправили на примусову працю. Загалом за майже 2 роки дії закону чужих дітей не буває. З неплатників аліментів у Львівщини стягнули більше 2,5 мільярдів гривень. Тут все як у дитинстві. І їжа, і інтер'єр. Усі меблі, музична апаратура та предмети декору оригінальні. Їх власники Микола та Ірина притягнули із власних осель. Ідея відтворити традиційну галицьку квартиру, де завжди затишно та ситно. То ми всі є в одному просторі. Приходиться як до цьоці. Цьоця завжди було смачно, затишно. І завжди раді були бачити. Дзямдзя у галицькому діалекті – це той, хто поволі наминає смакоту, а її у кав'ярні – до кольору, до вибору. І, звісно ж, кава. Тут її готують на піску. У нас меню просте. Це те, що подавалося в кожного вдома – це борщі, капусняки, горохові зупи. Єдине відмінність, що вони нас роблять це по бабусиним рецептам. Тобто, якщо капусняк, то він у нас затертий, борщ у нас підбиваний. Вітають у Дзямдзі і гостей з чотирилапими друзями. До нас тут американський бульдог заходить, іконокорси, і мопс, і нормально заходять. Якщо пес адекватний, що ні. Газда та газдині познайомилися на сході. Ірина служила у батальйоні «Азов» та була волонтеркою. Микола – доброволець ще із часів Майдану. Сапер 73-го полку, на війні декілька разів переніс контузію та був поранений. На Майдані, коли там почало гатитися, я подумав, блін, я тепер знаю, що таке жестяк. Все. Під Слов'янськом я зрозумів, що я не знаю, що таке жестяк, а це всього лише 82 міліметри там прилетіло, і то лягло там. Думаю, ну тепер я знаю, що таке жестяк. В Дебальцево я зрозумів, що я не знаю, що таке жестяк, не знав, вірніше. От, власне, ніколи не кажи ніколи. Незабаром у бойовій бізнес сім'ї очікується поповнення, а ще творці Дзямдзі мріють про відкриття мережі закладів навіть за кордоном. Спекотний Таїланд, холодні турецькі гори. За плечима цього шаленого подружжя вже півсвіту, і все це на двоколісному та з маленькою дитиною. Це море, Марко, море. Родина музикантів подорожує вже 4 роки. Маленький Марко народився під час мандрів у Австралії. Зараз йому майже 3 роки. З малечою, каже Ярина, подорожувати не так і складно. По дорозі його бавлять навіть місцеві. Вже зараз ми їдемо в напрямку через Європу, в напрямку Африки, потім Південна Америка плануємо, Північна Америка, загалом 22 країни цього разу. Зараз ми в Албанії. Побачити світ і познайомити його з Україною – основна мета цього подружжя. Жити на валізах для них уже стало певним сенсом життя. В Україні власного будинку поки не мають, шукають своє ідеальне місце. Мандруючи, дуже змінюється філософія, дуже розширюється світогляд. І зрештою ми розуміємо, я розумію, що людина повинна жити там, де вона щаслива, де їй справді от виходиш на двір і просто кайф, така гармонія. Тобто це може бути якийсь острів, можуть бути навіть джунглі, може бути Україна, якесь маленьке містечко. Всім привіт, мене звати Ірина Лещик-Петюкова, і це мій вокальний блог. У пошуках і Ірина разом з чоловіком та маленьким сином теж постійно в дорозі. Ірина викладає вокал, чоловік – дизайнер. Ми сидимо на одному місці, то нам вічно не вистачає грошей, і тільки починаємо путешествувати. Они откуда-то берутся, ну, понятно, что не откуда-то мы их зарабатываем, просто очень много вдохновения, мы творческие люди. Кожні 3-4 місяці родина змінює місце проживання. Нету ні єдиної країни, де прям все вот
шикарно, тільки море, гори, там є куча своїх плюсів. Останнім часом українці не прив'язують себе до офісної роботи та до основного місця проживання. Перетворюють своє хобі на професію. Так зробила і киянка Юлія. Ще в школі до рук взяла фотоапарат. Тоді і заробила свої перші гроші. Протягує мені 200 гривень, говорить «спасибо за роботу». Мене ця ситуація приємно порадувала. Я думаю, чому б ні, чому б не зайнятися. Юля подорожує, адже жити за графіком не вміє. Лише за цей рік облетіла 7 країн в пошуках людей та емоцій. Для того, щоб наработати цю клієнтуру, тобі спочатку потрібно знімати творчески. Тобто творчески – це безплатно. Я безумно це люблю, і це приносить мені настільки удовольствие, радість і все одразу. Я готова на будь-які ризики йти, лише би відкрити для себе нові країни і міста. Наразі ризикують і подружжя музикантів, адже в постійній дорозі не можуть повноцінно займатися творчістю. Ті ідеї і ті плани, наприклад, які стосуються творчості, ми не можемо їх реалізувати, пересуваючись постійно. Проте поки зупинятися не планують, адже попереду ще півсвіту. Це були новини України. Завершує картину дня огляд міжнародних подій. Зустріч країн Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва або АТЕК завершилася без спільного комюніке. Це сталося вперше в історії форуму, що об'єднує 21 економіку регіону. Свої щорічні саміти він проводить з 1993 року. Причиною стали розбіжності між США і Китаєм у питанні міжнародної торгівлі. Як повідомляють, учасники дозволили Папуа-Новій Гвінеї оприлюднити заяву від імені всіх членів АТЕК, з якої буде видалено спірні пункти. Раніше зазвичай затверджували декларації лідерів. Я хотів би сказати кілька слів, проте офіційна заява вийде пізніше. Усі лідери були раді бути тут, у Порт Морсбі. Наступна зустріч АТЕС пройде в Чилі. Побачимося в Чилі у 2019-му. Thank you very much. Enjoy Papua New Guinea. We'll be led by Prime Під час саміту США оголосили, що разом з Австралією планують розширити стратегічну військово-морську базу в Папуа-Новій Гвінеї. Так вони дали зрозуміти, що протистоятимуть дедалі більшому впливові Китаю в регіоні. Голова КНР своєю чергою вибухнув критикою на адресу президента США за його політику «Америка передусім». Як повідомляють у Білому домі, Вашингтон готовий підвищити мита на китайський імпорт більш ніж удвічі. США також розкритикували Китай за його інфраструктурні програми, які, на їхню думку, заганяють невеликі країни в борги. Вашингтон разом з іншими західними союзниками оприлюднив проєкт обсягом 1,7 мільярда доларів, у межах якого на території Папуа-Нової Гвінеї проводитимуть електрику та інтернет. У Шанхаї відкрили незвичайний готель. Його побудували в одному з покинутих кам'яних кар'єрів. 336 номерів розташовано на 17 поверхах. 15 із них – нижче рівня землі. Щодо питання, чому готель у кар'єрі, не тільки через те, що це виклик і щось нове. Ми хотіли створити місце, яке буде прихистком для душі. Тут можна поринути у фантазійне середовище і забути про щоденні справи, відпочити в підземному і підводному світі. Зводити готель почали 2013 року. Його творці кажуть, що спочатку цей проєкт вважали нездійсненним, бо він не відповідає усім основам проєктування і будівництва. Низ готелю геологічно нестійкий, тому треба було зробити так, щоб він вистояв під час землетрусу. Усі вважали, що створити готель нереально з огляду на те, що є проблема з температурою води на дні кар'єра і що необхідно продумати все на випадок повені. Але ми гарантуємо безпеку. На території готелю є штучний водоспад і величезний акваріум. Відвідувачі зможуть зайнятися банджі-джампінгом і скелелазінням. Ціни на номери починаються від 300 доларів за добу. Для постояльців він відкриється 20 листопада. Набір коштовностей французької королеви Марії Антуанети пішов з молотка за 53 мільйони 200 тисяч доларів.
Ця сума побила рекорд аукціонного продажу серед усіх королівських колекцій. Торги провів у Женеві аукціонний дім Сотбіс. 32 мільйони франків. Андреас праворуч – світовий рекорд для перлів. 32 мільйони франків. Продано. Марія Антуанетта була відомою шанувальницею коштовностей. Незадовго до страти вона таємно переправила свої прикраси в дерев'яній скрині до сестри за кордон. Серед лотів – перлове намисто, підвіска з діамантами і перлиною, сережки, брошка та інші вишукані прикраси. Перед аукціоном їх уперше за 200 років показали публіці. Уторгована сума в десятеро перевищила очікувану. Ми казали, що це будуть торги століття. Гадаю, їх результати підтверджують, що так і було. Новий власник коштовностей побажав зберегти анонімність. Болівійські археологи розповіли про важливе відкриття. За 30 кілометрів від Ла-Паса знайшли кілька гробниць, яким понад 500 років. Дві з них виявилися розграбованими, але інші – цілі. На цьому кладовищі ми знайшли закритий колодязь завглибшки приблизно 3 метри. Він веде до підземних камер. В одній з гробниць ми виявили останки 108 осіб. На думку вчених, у гробницях поховані індіанці Аймара, які заснували державу Пакахе. Поруч із їхніми останками знайдено керамічний і дерев'яний посуд, а також металеві предмети. Деякі предмети явно належать до культури інків, а інші – найімовірніше не їй, а народності Аймара. Ми знаємо, що в цьому регіоні панували Аймара Пакахе. У другій половині 15 століття інки підкорили Аймара, але надали автономію деяким державам. Учені вважають, що представники культури Пакахе пережили навалу інків, а загинули, можливо, через якісь епідемії. Деякі знахідки свідчать про те, що тут жили й індіанці Чинча. Їхня держава була на півночі, її також було приєднано до імперії інків. Водночас Чинча майже не втратили своїх прав. Це були індіанці Чинча. У якийсь період їх підкорили інки, а в якийсь вони були союзниками чи навіть посланцями інків. Їх посилали управляти іншими регіонами, такими як Болівійське Нагір'я. Археологи поспішають завершити дослідження, бо останки після розкриття гробниць розкладаються швидше. У цей автобус жительки столиці Папуа-Нової Гвінеї заходять без вагань. Вони знають, що поїздка буде безпечною і що навіть якщо на них хтось спробує напасти на зупинці, їх захистять. Місто Порт-Морсбі сумнозвісне високим рівнем злочинності, і жінки тут часто потерпають від насильства. Врятувати їх від зловмисників вирішила місцева неурядова організація. Вона провела навчання серед водіїв і кондукторів і пустила міськими маршрутами спеціальні автобуси для жінок. Головне – гарантувати безпеку для жінок і дівчат у громадському транспорті. В автобусах і маршрутках вони здебільшого почуваються незахищеними. Якщо на жінок нападають на зупинках, звичайні водії не втручаються. Кейті Такорі водить жіночий автобус уже рік. Захищати пасажирок має за свій обов'язок. Багато жінок просто щасливі, а інші приватні автобуси – вони лають. Для пасажирок також важливо, щоб водії дотримувалися правил дорожнього руху. Інші автобуси завжди поспішають і мчать один за одним, тому стаються аварії. Проїзд на жіночому автобусі, незалежно від відстані, коштує всього 30 центів США. Їздять вони вулицями Порт-Морсбі вже 6 років. Спочатку автопарк мав усього 2 автобуси, тепер 10. Торік вони перевезли 230 тисяч пасажирок. Такими були новини до цього часу. Більше інформації про події на Прикарпатті, в Україні та світі, як завжди, отримуйте з нашого сайту RAI.UA. Залишайтеся з нами, бажаємо вам хороших новин. Побачимось!